відбувся міжнародний освітній форум з питань розвитку професійної освіти за участі міністра освіти і науки Хьюга Менгареллі, посла Європейського Союзу в Україні, багатьох роботодавців і за підтримки Європейського освітнього форуму. Завдання номер один – синхронізувати потреби ринку праці із підготовкою робітничих кадрів на майданчику закладів профтехосвіти. Що робиться сьогодні для забезпечення робітничими кадрами? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, 19 престижних спеціальностей, які потрібні для українського ринку праці, фінансуються з державного бюджету. Виділяються колосальні кошти на стипендії для молодих обдарованих учених. По-третє, грантова система, передбачена в державному бюджеті, забезпечує українські університети виконувати інноваційні проекти. Цього року вперше за українську незалежність виділено понад 110 мільйонів гривень на розвиток інклюзивної освіти. Крім всього іншого, за рахунок децентралізації влади, зокрема тільки за перший квартал 2017 цього року, місцеві бюджети додатково отримали не менше 50% додаткових коштів, а це додаткова можливість для матеріально-технічного забезпечення закладів профтехосвіти і, звичайно, ремонтів опорних закладів і придбання шкільних автобусів. За результатами цієї велелюдної освітньої програми, по-перше, створено дорожню карту реформ у галузі профтехосвіти. На законодавчому полі це, звичайно, розробка і голосування закону про професійну освіту, це по-перше. По-друге, це мобілізація закладів профтехосвіти, поліпшення їхньої матеріально-технічної бази. По-третє, це ставка на престижні професії або затребувані на ринку праці професії. По-четверте, це створення потужних рад стейкхолдерів. І по-п'яте, це тісна співпраця з місцевим бізнесом, зацікавленим у підготовці таких кадрів. В зв'язку з тим, що сьогодні на порядку денному ремонти доріг, розвиток аграрної сфери, IT-технології, суднобудування, літакобудування, машинобудування, металургія, зрозуміло, що нам потрібні спеціалісти вже сьогодні, вже зараз. Тому я по-справжньому вірю, що освітні реформи, вони є на часі, вони є потребою нашого суспільства. Тісні співпраці з парламентом, з урядом, з президентом, звичайно, з величезною підтримкою міністра Лілії Гриневич, ми зможемо зробити справжній український освітньо-науковий прорив.